привіт! Це програма «Знати більше». Мене звати Наталка Пастухова. І сьогодні ми з вами дізнаємося більше про предмет, який людство використовує сотні років. Його полюбляють і жінки, і чоловіки будь-якого віку. Цей предмет може бути різного розміру, кольору та вартості. Він може бути витвором мистецтва і загрозою для тварин. Без нього дуже важко вийти з дому. І саме він завжди містить собі частиночку нашого справжнього «я». Здогадалися? Правильно, цей предмет – сумка. Сумка – ємність, вироблена зі шкіри чи тканини, що має форму торбинки, футляра з ручками і служить для перенесення чого-небудь. Кажуть, що ще наші пращури мали свій власний прототип сумки. Такий собі шкіряний мішечок на довгому патичку. Але історики стверджують, що насправді кишеня на камзолі Людовика XIV стала праматір'ю усім нинішнім сумкам. А яке ж все-таки щастя, що люди придумали сумочку, адже в неї можна стільки всього вмістити. Це раніше використовували здебільшого тільки для монет та табаку і носили на поясі або ховаючи від злодіїв під спідницею. Потім її розміри змінилися, і вже до сумочки входили парфуми, невеличкі книжечки із записами прізвищ партнерів на балу та дзеркальця. Такі сумочки прикрашали пір'ям, бісером чи мережевим. І чим вишуканіше була сумочка, тим крутішою вважалася її власниця. Тепер у цьому відношенні мало що змінилося, але сумки зазнали значних змін. Тепер у різні сумочки вміщаються різні за величиною предмети. Від косметики до верхнього одягу, від замороженого м'яса до комп'ютера. І вартують інколи такі аксесуари цілі статки. Так ось як цей експонат із книги рекордів Гіннеса від модного дому Movavate. Його вартість, попрошу, біля 4 мільйонів доларів. Бо зроблена ця сумочка із чистого золота та 4,5 тисячі діамантів. Але зрештою, куди би я із такою сумочкою пішла? Навіть не знаю. Якщо у вас є ідеї, пишіть мені на мило. А я поки що розкажу вам більше про те, які ж сумки сьогодні є найбільш популярними і чому. І допоможе мені в цьому справжній експерт по сумках Ярина. Привіт, Наталі. Ти знаєш, я сьогодні в інтернеті побачила таку дивну сумку, і вона мене дуже здивувала. Вона коштує біля 4 мільйонів доларів. Оброблена, зроблена з золота і діамантів. Я собі думаю, куди я можу піти у Рівному з такою сумкою? Ну, як на мене, з такою сумкою в Рівному немає місць, де можна було би сходити. Але ви можете її поставити в сервант, закрити на замочок та дивитися на неї. Я думаю, не сервант, а сейф, тому що вона стільки коштує. Так, вона дуже дорога. А я бачу в тебе, Ярина, тут дуже багатий вибір сумок. Це справді такий рай для любителів сумочок. Як взагалі ти розбираєшся з ними? Які вони є види, можливо, я не знаю, бо їх тут так багато, я не можу, мене очі розбігаються. Дуже-дуже багато сумочок із різних матеріалів. Оскільки я працюю з цим асортиментом, мені вже легко розрізнити сумочку, стиль, їх є насправді дуже багато, але ну, в більшості наших людей привикли сумочка жіноча, чоловіча, дорожня, рюкзак. Але насправді дуже-дуже багато є стилів. Види сумок. Шоппербек – велика вмістка сумка для покупок. Бакетбек – простіше кажучи, сумка-мішок або торба. Клатч – маленька сумка на вихід, виглядає як гаманець. Месенджербек – поштарка. Назва така, тому що річ схожа на те, що зазвичай носили поштарі. Дафлбек –
Багажні або дорожні великі сумки, в яких міститься невелика кількість речей для коротких подорожей. Хоббо. Їх відмінна риса на півкруглий низ сумки, а ось вся форма сумочки півколо. Келлібек. Класична форма трапеція за формою чимось нагадує портфель. Бекпек-бек. Усім особливо улюблений останнім часом рюкзак. Дуже зручна і стильна модель, повністю звільняє ваші руки. Фанніпек-бек. Поясна сумка за типом барсетки на поясі. Саквояж. Сумка середнього або чуть більше середнього розміру з невеличкою ручкою. Кросбоді або ж бодібек. Це невеличка сумка з довгим ремінцем, яка носиться через плече. Традиційно ця сумочка мініатюрного або середнього розміру. Портмоне. А також дорожні сумки. Валіза, чемодан-рюкзак, кейс-пілот, портплет, б'юті-кейс. Тут стільки сумок, чесно кажучи, в мене очі розбігаються. Я взагалі не можу зрозуміти, як правильно, от якби я хотіла собі сумку, як правильно треба обирати сумку, за якими критеріями взагалі, і з чого вони зроблені? Так, сумка саме перша обирається по типу фігури людини. Потім до її відповідно посади. Чим вища посада, тим жорсткі і стоячі повинні бути ручки. В принципі, така моделька може бути. Ручки тут йдуть жорсткі, але вони йдуть коротенькі. Також потрібно вибирати сумочку по тому, як і куди людина ходить, в яких кольорах вона більше любить ходити. І такий самий зараз розвіюємо цей міф нарешті. Сумочка ні в якому разі не повинна підходити під взуття. А скажіть, будь ласка, наскільки от важко відрізнити матеріали, з яких робляться сумки? І взагалі, з яких матеріалів нині робляться сумочки? Дуже-дуже багато матеріалів, але більшості наша мережа магазинів користується такими матеріалами, як екошкіра, шкіра натуральна, пресована шкіра та замша. Зараз вони є в нашому асортименті, а також, в принципі, може бути і текстиль. Це більш вони сумочки, які в дорогу, тобто воно зручне, саме по собі легеньке. Хоча зараз і заміночки роблять зручними і легенькими. З чого виготовляють сумки? Натуральна пресована шкіра, велюр, натуральна замша, лайка, нубук, штучна замша, екошкіра, різноманітний текстиль, пластмаса. Як відрізнити замінник від шкіри? Як от подивитися по сумці? Дуже просто. В принципі, ми можемо людям говоримо, людина приходить і може сказати, з якої чи вона хоче шкіряну, чи з екошкіри. Але ось сумочка з шкіри. В принципі, багато. Хто як? Хто на запах її винюхує? Да, чути шкірою. Так. Але найбільший такий аспект, по якому ми оприділяємо, що це сумка шкіри, шкіряна сумка має властивість зберігати тепло. Якщо ми доторкнемося до неї, трошки потримаємо нашу руку чи долоньку на ній, вона буде тепліша. Також визначаємо по краях сумочки. Ну, насправді, я знаю, що дуже для кожної жінки важливо, от що справді от всередині там в сумці, наскільки вона є вмістить собі ця сумка. Ви можете мені показати, що там всередині? Скільки відділ? Так, звичайно, дивіться, я вам розкажу зараз саме перше, чим іменно ця моделька, вона є зручна і дуже в використанні. Вона йде на одну ручку коротеньку, ззаді є кармашечок для зручності. Це дуже класно, тому що сюди поставив телефон і він завжди біля вас. В серединці додатково є довший ремішок потовщений та коротенький ремішок. Також вони йдуть натуральної шкіри. Можна при потребі, в принципі, собі дочіпляти. Підкладочку перевіряємо. Є стандартно два кармашечки на телефон. І кармашечка. На гаманець, можливо, так? На гаманець. Можливо, в принципі, при потребі все, що кладеться. Є на замочку додаткове відділення маленьке. Ну, в принципі, можна сказати, що сумочка йде на два відділення. І ще одне. І ще як перевіряти? Перевіряється, чим м'якша підкладочка, тим вона краще йде по якості. Ірина, а з чого взагалі складається от вартість такої сумки? Насамперед, ця сумочка йде з натуральної шкіри. Також тут йде фурнітура.
якісна, серединці підкладочка м'ягенька, вона, тобто, хороша по якості, і додатково до сумочки йде два шкіряних ремінця. А звідки приїхала ця сумка? Ця сумочка приїхала з Італії. Взагалі в нас вся шкіра йде з Італії. Тобто навіть це в ціну цієї сумки закладено і перевез? Так, і повністю всі витрати в неї вже закладені. В принципі, це хороша ще й ціна на таку сумочку. Ірина, скажи, а хто найбільший споживач у вас в магазині взагалі? Хто найбільше купує сумки? Звичайно, що жінки. Жінки, дівчата, навіть вже маленькі, з батьками приходять дітки, вже собі підбирають сумочки. Ти би могла от мені зараз підібрати якусь гарну сумочку? Так, звичайно. Постараємося. Так як ми вже сказали, саме перше вибирається по типу фігури та по вибору професії. Як на мене, вам би пішла сумочка, в принципі, оскільки ви працюєте в сфері телебачення, вона повинна бути і гарна, і зручна, і водночас вона повинна бути, хоча у вас професія більш така престижна, але, як на мене, вона повинна бути з ручечками середньої довжини, так, щоб було зручно вам взяти її на плічко. Правильно. І тим більше зараз осінь, де вже до зими, ручки буде холодно і схочеться сумочку на плече, а ручки в кишеньки сховати. Давайте по кольору. Давайте. В принципі, вам є різниця, який має бути колір? Ні, я взагалі дуже неприхлива, тому я люблю всі. Все. Давайте. Як на мене, вам би підійшла сумочка. Угу. Ось така. Це йде натуральна шкіра. Чудесно. Вона зручна у використанні. Тим більше, я думаю, що у вас завжди якісь папочки з документами. Тут ви собі поскладали документи, папочки. Тут сумочка йде додаткова. Сумочка для... в сумочці. Так. Це зараз дуже актуально і зручно. А тут ви собі можете поскладати всі свої цінні речі. Телефон, гаманець, ключі. Можете приміряти. Як вам? По зручності як? Прикольно, дуже класна сумочка, така зручна і відчувається так, хорошо. І вам цей колір буде личити, він такий буде трошки освіжати в осінь. Так. Також може бути ще ось така моделька. Угу. Вона вже йде на замочку. Угу. Всерединці є два відділення, додатковий кармашечок спереду, довгий ремішок дочіпляється при потребі, хоча ручечки дозволяють... І не дочіпляти його. Я буду теж поміряю. Ну, насправді, мені здається, інколи, що жінка без сумки відчуває себе трошки голою, не вдіти. Тому що я, от, наприклад, не можу вийти із дому без сумочки взагалі. Так. Ну, насправді, кожна сумка для жінки – це не є річ, це продовження її самої. Тому і до вибору сумочки потрібно ставитись відповідально. Ну, насправді, цією сумкою я відчуваю себе богинею. Скажу одне, тут дуже важко вибрати сумку, тому що дуже великий вибір. Тому мені здається, варто прийти сюди ще раз і зробити цілу програму виключно про жіночі сумочки. Тож до зустрічі на телеканалі «Ритм» в програмі «Знати більше».